Вітаю, друзі! Це канал Top One, і я переїхав на дачу. Поки ви дачу не бачите, бо зараз її буду очищати від цього всього. І в кінці вже побачите, як воно все буде. Час від часу буду показувати вам, скільки ми очистили, скільки піде на себе бензину, щоб його очистити. Я прихворів, тому у мене може зараз голос бути такий. Але вже пізніше не можу знімати відео, тому поки що буде так. Надалі буде також відео про те, як я буду робити дачу, які будуть там проблеми, так що дивіться, буде цікаво. Ну, у нас ось така територія, виходить 10 метрів на 5 метрів, десь так. Оце. Бачок бензина пішов. Так що, мабуть, нам хватить. Той бутилки, мабуть, нам хватить, не знаю. На половину, може, хоча б хватить, щоб вирізати це все. Та зачем? Сразу його все пройти та все. Якщо що, то бензин докупиться. Ну, таке. Зараз нас перекур, потім починаємо далі все робити. Якось так. Заправив вже я третій бак. І поки що так на все виглядає. До речі, камера трясеться, замітив. Це щось з самої камерою, бо телефон я брав на донора, це донорський телефон, просто тут плата робила. Тому мені тут треба камери поміняти, скоріше всього. Ось ця слива. Сливу я оцю оставив оцю яблуню. І оце у нас тут очистився вхід для машини, там дрова завести, наприклад. Віточки отак складаємо. Друзі, закінчився третій бачок, цепочок вже опустився знову, забився, тому що там під хатою, коротше, в цемент вдарив його, не замітив, кущів багато. Ну, на сьогодні все, що я можу сказати. Я собі локоть роздер, не вже пиляв далі, щоб допиляти його. Тому, якщо ви будете прибирати також свою дачу чи хату, будьте обережні, з пилкою сильно опасно, все може бути. Ну все.